Кінцева 317-го маршруту. Раніше від станції метра Харківської до Борисполя проїзд коштував 21 гривню. Тепер 25. А вам сказали, з чим це пов'язано? Ні. Вам просто сказали, що по 25 будете їздити, так? Ну от вони зробили сітку, видали мені. Для тих, хто щодня їздить у Київ на роботу, це додаткові 160 гривень на місяць. Звісно, якщо свої гроші платити, дуже тяжко. Дуже. Нема чого навіть думати. Тому що 25 рублів заплати, а то сума. Дві булки хліба почти. Знаєте, що сьогодні вже по 25 гривень? Та знаємо. І як ваше відчуття? Гройсману привіт. Хтось із київських перевізників уже працює за новими тарифами. Хтось зробить це найближчим часом. За жаль, топливо виросло. К радості, рівень мінімальної зарплати буде рости ще далі. І це є основні причини. У розрахунках, що їх заклали в нових підвищених тарифах, закладено вже наявні ціни на паливо. Якщо не підтвердиться інформація о ще повищенні ціни на топливо, дизель і газ, то, розуміється, не більшої необхідності його пересматривати. Автоперевізники стверджують, працюють на межі прибутковості, а пасажири, своєю чергою, щораз більше користуються автостопом. До Борисполя місце в попутному авто коштує лише 15 гривень.